армія Росії. Це, що від них залишається. Прикопані, лежать, смердять в землі. А це ось ціна контрнаступу. На одязі нема живого місця, не заплямована кров'ю побратима. Цієї крові сьогодні могло бути значно більше. І ось не ця штука. Це антидронова гармата. І вона сьогодні дуже сильно нас виручила. Вона врятувала багато життів. Але цих гармат дуже мало в нас. Вони мають бути в кожному підрозділі. І так само рятувати життя наших воїнів. Люди, донатьте на ЗСУ. Вірте в ЗСУ. І все буде Україна.